Сумський район назвали одним із кращих у області. Проте, незважаючи на гарні економічні показники, проблем у ньому не вистачає. На що владі варто звернути увагу – далі. Розвиток опорних шкіл, питання сільської медицини, стан доріг та створення територіальних громад – саме ці питання найбільше турбують керівництво Сумського району. Голова районної держадміністрації наголосив, економічні показники зросли, але життя людей від цього кращим не стало. Коли за 15-й рік за субсидіями до нас зверталось 3 тисячі жителів, то перший квартал 16-го року, почуйте, 27 тисяч. Із 21 тисячі майже дворів, близько 17 тисяч дворів з тих чи інших причин звернулися. Губернатор зазначив, якщо між обласною та районними радами налагодиться співпраця, то проблеми районів вирішуватимуться швидше. Дуже багато залежить від взаємодії органів місцевої влади і органів державної влади на місці. Тому я закликаю всіх до співпраці, щоб у нас була нормальна взаємодія по всіх районах і брати приклад з таких районів, як Сумський. Поговорили і про створення територіальних громад. Місто Суми буде вести активну позицію, то дуже багато населених пунктів прилеглих будуть йти до об'єднання з містом Суми. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.